Жовтень, як і минулий місяць, не став винятком на дорожньо-транспортні пригоди. Які аварії стались минулого місяця та про причини дорожньо-транспортних пригод – дивіться у наступному відеоматеріалі. Розкажіть, будь ласка, за ДТП, які трапилися на Бродівщині цього місяця. Так, Бродівське відділення хоче повідомити вкрай нерадісну статистику дорожньо-транспортних пригод за 10-й місяць 2020 року. Порівняно з прошлим нашим місяцем воно значно збільшилось. Мали 8 дорожньо-транспортних пригод, а також мали 3 дорожньо-транспортні пригоди з травмованими. От, по дорожньо-транспортних пригодах, яке відбулося в нас 5-10 на автодорозі Київ-Чоп, де зіткнулися 2 вантажних автомобілі. Знову ж таки, 7 числа ми мали на вулиці Юридика в місті Броди дорожньо-транспортну пригоду, де зіткнулися 2 автомобілі Нісан жовта, Нісан Альмера. 9-10 мали на вулиці Івана Франка дорожньо-транспортну пригоду, також зіткнення 2 автомобілів Audi A6 і Mercedes Vito. Цього місяця ДТП траплялись дуже часто. Кожний тиждень нова аварія. У центрі нашого міста на перехресті дев'ятка збила велосипедиста. Аварія трапилась 9 жовтня на перехресті вулиць 22 січня Шевченка. 33-річний водій, житель села Дубина, керуючи автомобілем ВАЗ-2109, зіштовхнувся із велосипедистом, 39-річним місцевим жителем. Внаслідок зіткнення велосипедист травми був госпіталізований у Бродівської ЦРЛ. Поліцейські встановлюють усі обставини даної події. Причина дорожньо-транспортних пригод за цей місяць одна з важливих – це порушення пункту правил 12.1. Тобто водії не вибирають безпечної швидкості, не враховують дорожню обстановку, не контролюють за дорожньою обстановкою і, відповідно, призводить до дорожньо-транспортних пригод. Ще один водій легковика наїхав на велосипедиста неподалік Бродів. Так, 8 жовтня на асфальтованій дорозі Броди-Пунековиця автомобіль марки ВАЗ-2101 під керуванням 69-річного водія, жителя міста Броди, здійснив наїзд на 47-річного бродівчанина, котрий рухався велосипедом у попутному напрямку. Пригода трапилася на відстані 1 кілометра від міста Броди у напрямку села Пунековиця. В результаті даної ДТП велосипедист доставлений у Бродівську ЦРЛ, а згодом доправлений в медичний заклад міста Львова, де йому надали необхідну медичну допомогу. Поліцейські відкрили кримінальне провадження за статтею 286 Кримінального кодексу України – порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами. Причини дорожньо-транспортної пригоди встановлює слідство. За попередніми даними зі слів водія автівки, він не побачив велосипедиста та здійснив наїзд на нього. Його вдарив автомобіль ВАЗ. Зразу був відправлений у Бродівську ЦРЛ, після Бродівської ЦРЛ забрали його у Львівську лікарню для лікування. І 13.10 події відбувалися з дорожньо-транспортної пригоди 8 числа, 13.10 перестали збити його серце, помер він від отриманих травм. На жаль, не пощастило водію автомобіля «Субару». Він на швидкості в'їхав у дерево і загинув на місці ДТП. Смертельна дорожньо-транспортна пригода сталася на трасі Броди-Червоноград. За попередньою інформацією, 40-річний мешканець Червонограду не впорався з керуванням та з'їхав з дороги в кювет, де врізався з деревом. Внаслідок зіткнення чоловік помер на місці ДТП. За цим фактом правоохоронці відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 – порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспортними особами, які керують транспортними засобами – Кримінального кодексу України. Зараз проводять досудове розслідування та встановлюють усі обставини дорожньо-транспортної пригоди. По дорожньо-транспортних пригодах, що стосується Бродівського району, водії 90% всі просять допомоги поліції. Тобто ми виїжджаємо, складаємо відповідні матеріали, схему дорожньо-транспортної пригоди, складаємо адміністративні протоколи і скеруємо суд для розгляду за статтею 124. А от у ДТП біля Підкаменя постраждало 4 людей. 29-річний водій автомобіля ЗАЗ з'їхав у кювет. 11 жовтня водій разом із 2 дорослими пасажирами віком 19 та 43 роки, а також однорічною дитиною були доставлені з травмами у місцеву лікарню. Усі потерпілі – мешканці Бродів. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху слідчі Бродівського відділення поліції відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Максимальне покарання передбачене санкцією статті – до 3 років обмеження волі. Досудове розслідування триває.
11.10 близько 12.20 була дорожньо-транспортна пригода на трасі Броди-Тернопіль, 19 кілометр. Водій автомобіля ЗАЗ, рухаючись в напрямку міста Тернополя, не впорався на повороті з керуванням, також не вибрав безпечної швидкості, відповідно, злетів в кювет, внаслідок чого 4 особи отримали тілесні ушкодження, з них двоє отримали важкі тілесні ушкодження з переломами ніг, рук. 13.10 у нас було на трасі Броди-Тернопіль на 25-му кілометрі дорожньо-транспортна пригода, також за участю двох автомобілів. Один з них був «Шкода Октавія», і другий «Міцубісі» служби РЕС. Два водії там порушили правила дорожнього руху, відповідно, було складено адміністративні матеріали, скеровано в суд. 22.10 в місті Броди на перехресті вулиця Гончарська-Конюшківська також мали зіткнення двох автомобілів ВАЗ-2103 з автомобілем «Нісан». 16.10 знову ж таки на автодорозі Броди-Тернопіль, не доїжджаючи з села Лукаші, відбулося ДТП двох автомобілів Citroen C4 і автомобіля Шкода Октавія. Минув майже місяць, і на автодорозі Броди-Підкам'янь знову трапилось ДТП. Цього разу також водій автівки не впорався з керуванням та з'їхав у кювет. На щастя, обійшлося без серйозних наслідків. Три автомобілі зіштовхнулись минулого місяця біля села Лагодів. Як з'ясувалося, водій вантажівки обганяв велосипедиста і не розминувся з іншою вантажівкою, що рухалась по смузі зустрічного руху. Намагаючись уникнути зіткнення, водій зіштовхнувся ще й з легковим автомобілем. На щастя, водії усіх трьох автомобілів залишились живими. Велосипедист також не постраждав. 12.10 на автодорозі Броди-Червоноград мали дорожньо-транспортну пригоду за участю трьох автомобілів. Два вантажні автомобілі зіткнулися. Водій легкого автомобіля ВАЗ-2109 не міг уникнути зіткнення, який рухався за вантажним автомобілем. Один з вантажних автомобілів, відповідно, в'їхав ззаду в цей вантажний автомобіль. Так, обійшлося без тілесних ушкоджень, але, в принципі, вкрай також неприємна така дорожньо-транспортна пригода. Знаю, що потрібно вмикати ближнє світло фар з жовтня по травень. Так, з 1 жовтня, значить, по 1 травня, по правилах дорожнього руху, пункту 9.8, для того, щоб позначити свої автомобілі, оскільки це є темна пора року, водії повинні їздити з ближніми, включеними ближніми фарами. От, або денними ходовими огнями за межами населеного пункту. Отож, прохання Бродівського відділення поліції контролювати кожного водія, обов'язково включати ближнє світло, оскільки вкрай важливо, я вважаю, бо тому що кожен транспортний засіб із включеним світлом позначає себе набагато його краще видно, і в разі будь-яких проблем, таких дорожніх умов, дорожніх ситуацій, він себе позначає і дуже гарно його видно з різних сторін. Роман Дільчанінов, Сергій Нікішин, Сергій Горбань, телеканал «Броди онлайн».